Сонце, зійди. Збуди світанок ранковою зорею. Відкривши новий день сильним голосом, готуйся до нового ранку. У таємничій країні світанку, в країні сходу, у країні вранішнього сонця на краю землі, де ранок відкриває світло надії, святий град церкви Бога озорив яскравим сяйвом світла весь світ. Храм Єрусалим Церкви Бога споруджений в Бунданзі. Подібний білому коню, який чекає ранкову зорю біля смарагдового потоку життя. Як стародавній Єрусалим в Ізраїлі залишився в історії благодатною землею, цей храм став мирним житлом для всіх, хто живе в надії на вишній Єрусалим, про який пророкує Біблія. Будинки, побудовані в європейському стилі, приготовані для братів і сестер, що прилітають з далеких країн. Для святих, що прилетіли в Корею для пізнання Біблії, це місце подібно теплим, добрим і ніжним обіймам матері. Генеральна асамблея Церкви Бога розташована в самому центрі Бунданга. Генеральна асамблея стоїть високо, озаряючи сяйвом весь світ. Серце Церкви Бога і сьогодні активно б'ється пульсом Євангелія. Церква Бога є в кожному куточку Південної Кореї. 400 храмів привертають увагу людей своїм охайним і гарним виглядом. Церква Бога є в кожному куточку Південної Кореї. 400 храмів привертають увагу людей своїм охайним і гарним виглядом. Ставши повчальним прикладом для усього суспільства добрими діяннями, святі Церкви Бога розділяють радість і горе своїх сусідів.
Пісні, що приголомшують небеса, є спільною мовою всіх народів і націй. Музичний департамент Церкви Бога пише нові пісні, а оркестр «Месія» передає ці пісні всьому світу в чарівному виконанні. Зворушливі миті, коли святі піснями поєднуються в згоді, відображаються на відео і поширюються по всім церквам Бога. Відділ мультимедія Церкви Бога встановив цифрову систему трансляції і проводить всі роботи з редагування аудіовізуальних записів. Він відповідає за виробництво усіх відеофільмів Церкви Бога. Відділ публікації перекладає і видає всі друковані видання більш ніж на 40 мовах. Він передає любов Бога Елохіма усьому Всесвіту. Пастори Церкви Бога проходять навчання в теологічному інституті, який своїм величним виглядом походить на Отця. Вивчаючи Біблію, пастори Церкви Бога постійно працюють над собою. Більш ніж 400 пасторів, що пройшли навчання по 4-річній програмі навчання у цьому інституті, кожен рік виїжджають за кордон на місію. Це місце можна назвати міжнародною організацією, що випускає народних дипломантів. Тренінг-інститут Джоні Сан схожий своїм величним духом на Отця. Він сповнений духом благої вісті. Новий тренінг-інститут Дон Бек, що розташований по сусідству з Генеральною асамблеєю, взяв на себе відповідальність за навчання закордонних святих і за освіту штату пасторів столичної області. Теологічний інститут Елохім розташований в Йонгдонзі. Він відомий свіжим повітрям і чистою водою. Гори, подібні матері орлиці, розкривши свої широкі крила, заключили в своїх обіймах інститут, немов мале дитя. Тут святі, працюючи над собою, виховують у собі гладкий, як рівнина, і чистий, як вода, характер. Разом з теологічним інститутом Окчон, інститут Елохім призначений для навчання закордонних святих, що пізнають Біблію і Корею. Також тут проводяться різні семінари з навчання лідерів та пасторів. Теологічний інститут Окчон Go and Come розташований в Окчоні. Інститут відомий як одне з кращих місць для проведення великомасштабних заходів. Із місткістю більше ніж 15 тисяч чоловік, сучасними технологіями і обладнанням. Через цей інститут святі мріють вийти до світу для Всесвітнього Євангелія. Зарубіжні святі, що відвідали це місце, дивуються, побачивши, як пророцтво виконується прямо на очах. У багатьох західних країнах, включаючи Сполучені Штати, християнство регресує день у день. Однак Церква Бога переповнена людьми, які прагнуть пізнавати Біблію. Євангелізація Північної Америки, яка починалася в Лос-Анджелесі, зараз процвітаючи по всій Америці, показує об'єднання в Церкві Бога всього американського товариства.
факел Євангелія, запалений в Північній Америці, за короткий термін своїм гарячим полум'ям запалив всю Південну Америку. Дивовижна історія і гарячий запал євангелізації поширився по всій Азії, Африці, Європі та Океанії. Закордонні брати і сестри висловлюють радість, яку дала їм істина Нового Завіту широкою посмішкою. Вони прилітають до Кореї для того, щоб відвідати святе місце Євангелія, щоб пізнати Біблію і зустрітися з духовною матір'ю.
число закордонних святих, які відвідують Корею, геометрично прогресує, починаючи з 2001 року. Радісні і щасливі діти в обіймах матері в один голос говорять, що святі усього світу понад усе мріють про поїздку в Корею. Для закордонних святих Корея – воістину заповітна країна, країна улюбленої матері. Святі мріють пізнати все, що стосується Кореї, країни матері. Церква Бога озорила сяйвом світла істини весь світ. Actually, this is the place where our heavenly mother dwells, the land of prophecy. So I came here to receive the water of life that you can only receive here in Korea from God the Mother. Ici, plus précisément pour davantage mieux comprendre afin que je puisse répandre la parole de Dieu en France dans mon pays où et en Europe où il y a une sécheresse spirituelle. I had always thought that there was a contradiction between science and the Bible. I didn't believe that the science that I studied so earnestly was represented or could agree with the Bible. But when I came to Church of God, I was shown that the whole Bible is filled with prophecies. And these prophecies have come true 100%. I've seen things in the Bible that could never be written by men. This can only come from God. The Bible is fact. The Bible is absolutely true. And so I'm so proud to be in the Church of God and so excited and so happy to find out the truth in the Bible. Sinceramente, la Madre Celestial es Dios Todopoderoso. Yo he podido ver con mis propios ojos la gloria de nuestra Madre Celestial. But then the final reason why I will not leave the Church of God is because of God the Mother. You know, even since I was a child, I was witnessed as God the Mother. And only the Church teaches the profound truth of our Heavenly Mother. Antes de estar en el Evangelio, ciertamente yo antes tenía otro carácter, tenía otras costumbres, otros pensamientos. Ahora, ya siendo hijo de Dios, ya que nos refinamos en Sion, definitivamente hay cambio drástico en nuestra persona, en nuestra personalidad, en nuestro carácter. Eso es bastante notorio en las personas, porque se sorprenden cómo puede haber tanto cambio en una persona. Наша мать, Высший Иерусалим, это истинная мать, согласно всех пророчеств Библии. Я уверовала в это. И я знаю, доношу это, что наша мать есть Бог. I don't think there's words to describe the grace of Mother, but it's only really coming to Korea and meeting Heavenly Mother that I truly understand that the love that is there, that she gives out to everybody. Bei diesem Besuch konnte ich Mutters Liebe spüren. Ich konnte spüren, dass sie wirklich unser Gott ist und dass sie uns erwählt hat. I think we're all part of a complete family. We have a father and a mother. And that makes the Church of God special. The Church of God is alive. I spent 50 years attending Church of England churches and Catholic churches, and I've never felt a church that I went into as a Catholic or a Church of England person as alive. Nothing like the feeling and the love I feel going into a Church of God Zion. Thank you so much, Heavenly Father and Heavenly Mother, for allowing me to come here to Korea and for blessing me and for allowing me to become
giving me a chance to become a prophet in these last days. Depois de toda essa bênção, depois de todo esse alimento espiritual que tenho estado a tomar aqui na Coreia, ao voltar a Angola, eu quero dedicar simplesmente a minha vida para o Evangelho. That will ever be enough for the great love and sacrifice our Heavenly Mother has given to us. At the very least, the one thing I can do is devote my entire being to make her the glory and praise of this earth. Повчання матері завжди і скрізь супроводжувало церкву Бога. Повчання матері вигравійовано в серці кожного святого. Саме воно робить церкву Бога прекрасною. Повчання матері – духовна їжа, що зміцнює дух і духовний путівник. Ці люди сповнені чистою душею. Вони не можуть спостерігати зі сторони за горем і радістю країни. Це святі церкви Бога. Вони надихнули весь світ. Мати вчить святих любити ближніх, як самих себе, і дивитися на світ теплим, добрим поглядом. Сповнені любов'ю матері, святі церкви Бога поважають літніх, люблять сусідів і захищають навколишнє середовище. Святі церкви Бога стали світлом і сіллю для світу. Мати завжди проявляє ініціативу у всіх добровільних починаннях. Тому у святих є можливість передати любов Бога добрими діяннями. So many people around the world. It is because of your gift to so many that we have in our city of Christchurch this group of people who have a strong faith both in what you've taught them but in the values that we as a society hold dear as well. That the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another.
And that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you. If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you. Then, in the interest of time, I'd like to move on to the World Mission Society. The Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and keeps the new covenant truth established by Jesus Christ. All these Church of God humanitarian activities originated from the heart of Mother. For this reason, the Church of God would like to continue to support the SERF and looks forward to working with other entities of the UN in the future to help all those in need. UN이 가장 이제 칠레나 또 아이티나 또 아프가니스탄이나 이런 데 많이 돕는 걸 이제 지금 봤기 때문에 그래서 이제 한국에서도 UN에 이제 좀 기증을 하자. I was very moved by your presence here and the message you have and really the goodwill of all the members of the church in working together for making this world a better place. Happy thing, 감사합니다. Подібно дереву для стомленого мандрівника, Церква Бога протягом 7 днів підтримувала волонтерською допомогою сім'ї постраждалих. Також Церква Бога приймала участь у ролі групи підтримки на Азіатських іграх в Пусані в 2002 році, на іграх для інвалідів і на Універсіаді в 2003 році в Тегу. Святі Церкви Бога доклали всіх зусиль, щоб передати тепло спільноті і надихнути світ. Ханалім Дує, хто керен спортожа, який там тудрожоко. І ви аналомані, ще є спорту сає, сьогодні чангл мандана. 문화를 바꾸는 그런 그 참 현장이다. 세계가 대구 서포터즈에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 사랑스럽습니다. That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement except in Korea. We are very grateful to your support. We will not forget Korea. We will not forget Church of God. And we will not forget Pura support. So we are grateful to you. Thank you very much. We love you.
선수들이 오셔가지고 대한민국 국민들의 품격이 한 단계 올라가고 광주 유니버셜 대회가 더욱 끝나게 된 것 같습니다. Getting every day more impressed about the support all the teams are getting here, and it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course, and what I see here is very unique, and I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea. Крім цього, церкві були вручені інші великі та малі нагороди. Цього результату церква Бога досягла завдячуючи повчанню матері. Всього за 50 років церква Бога досягла такого дивовижного процвітання. Згідно пророцтва Біблії, церква Бога започаткувалася в Кореї на Сході, на краю землі. Христос Ан Сан Хон відкрив світанок ранковою зорею Євангелія в 1948 році. Щаслива Корея! Щаслива Церква Бога! У радісних вигуках світу чутно щирий потяг до Церкви Бога. Корея стала новою колискою Євангелія. Церква Бога стала новою святою землею Євангелія. Що нині прагне світ, який шукає Церкву Бога? Сонце, зійди! Збуди світанок ранковою зорею! Відкривши новий день сильним голосом, готуйся до нового ранку! У таємничій країні світанку, в країні сходу, у країні вранішнього сонця на краю землі, де ранок відкриває світло надії, святий град Церкви Бога озарив яскравим сяйвом світла весь світ!